і досі відчуває біль у грудях. Жителька Запоріжжя Тетяна Тихінська лікує перелам грудної клітини та ребер. Каже, травму отримала під час поїздки у потягу Варшава-Київ, коли на неї впала верхня полиця. Сталося це 20 березня. О 10-й годині вечора ми вже вклалися спати. Я вклала спати свою дитину біля стінки на нижній полиці. І просто через кілька годин жіночка з середньої полиці, полиця зривається з кріплень, просто падає на прохід. І полиця середня влетить на мене і по правому боці мене б'є по голові. Тетяна розповідає, замість того, аби одразу надати домедичну допомогу, провідниця почала сварити жінок, що вони начебто неправильно закріпили полицю. І вже після цього вона принесла перекис водню та обробила рану. Дуже боліла грудна клітина, інколи так голова трішки кружилася, окрім грудної клітини нібито нічого не боліло. Також провідниця пропонувала жінці викликати швидку, але за умови, що вона зійде з потягу на території Польщі. На що Тетяна відмовилась, адже хотіла повернутися в Україну. Я звернулася до провідниці з проханням виписати мені акт про нещасний випадок у потязі. На що вона спочатку почала розповідати, що це ми самі винні в такій ситуації. Але все ж таки я її вмовила. Потім я попросила визвати швидку допомогу на вокзал на Київ. Вони сказали, що гаразд. Але потім ще прийшли і сказали, ні, ви ж відмовилися від швидкої, от тепер це ваші проблеми, викликайте там собі, звертайтеся куди хочете. Тетяна розповідає, на вокзалі у Києві одразу звернулися до медпункту, а через кілька днів пройшла повний медогляд у рідному Запоріжжі. Лікарі констатували у жінки неповний перелом грудної клітини та кількох ребер. Нині Тетяна проходить курс лікування, але каже, біль у грудях все ще дуже сильний. Коли я звернулася до страхової компанії, яка страхує саме всіх пасажирів «Укрзалізниці», вони сказали, що вони виплатять мені компенсацію, коли я вже вилікуюсь і в мене буде довідка, скільки днів саме проходило моє лікування. І відталкуючись від цього, буде якась сума. Але всі обстеження, всі таблетки, мазі, лікування, нічого вони сказали не будуть виплачувати. У відповіді на наш інформаційний запит в «Укрзалізниці» повідомили, що склали акт про нещасний випадок та перевірили стан фіксаторів цих полиць, втім пошкоджень не виявили. А от на запитання, чи буде надана матеріальна компенсація травмованій, так і не відповіли. Єлизавета Баздирєва, Андрій Варіонов, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.